Ты Маша Радкевич, да? Да, это Машенька наша. Вот папа, я был в зоне АТО, значит, папа передал... Третья, послушайте нас, будь ласка. Замрите на пару хвилин. Дякую. Папа передал. А кто старший в музее? Он есть. Вы, да? Да. Вот, я детям не буду в руки такое давать. Но это папа Маши Радкевич передал для вашего музея. Спасибо большое. Меня ждет моя семья, это моя дочь Мария Михайловна, Машенька, 8,5, учится в 3-м классе, в 8-й школе. Спасибо. Ты папе хочешь привет передать? Да. Передавай. Привет, пап, я тебе передаю привет. Скажи, бажаем ми йому здоров'ячка і всім його хлопчикам там, да? І бажаємо, щоб швидше це закінчилося, і вони вже повернулися, і ми теж не хвилювалися, да? Хай да. буде мир, да? Да. Все, умнички. Так, всі разом бажаємо миру, сказали всі. Бажаємо миру! І чекаємо, да? Помогай, чекаємо, поважіть ручки всі-всі-всі. Чекаємо, дякуємо, да, за такий привіт, звісно. А розкажіть, будь ласка, о музеї, якщо можна. Ну, наш музей був відкритий в честь 6-ї гвардійської ставарської краснознаменної бригади, так? І був він відкритий одним із його учасників цієї 6-ї гвардійської бригади. Був тут переважна більшість експонатів часів Другої світової війни та Великої вітчизняної війни. Але ми зробили також і нові експонати. У нас є це присвячені нашим випускникам, учасникам афганської війни, а також випускникам. Там трошечки далі, щоб, будь ласка, дійти, давайте я вам покажу. Випускникам, які загинули у АТО, наші випускники школи, які загинули в АТО, а також у нас є зібрані папочки дітей, які приймають батьки дітей, які приймають участь також у антитерористичній акції. А представьтесь, пожалуйста. Я вчитель історії, Бутука Валентина Михайлівна. Спасибо, Валентина. Чи за то випали стяг, от флаг, будь ласка, покажіть, будь ласка, цей прапор. На цьому прапорі, подивіться, будь ласка, дітки передавали малюнки, подивіться, скільки там надписів, привітань для учнів 8-ї школи. Там, бачите, там привіт США номер 8 і так далі, від колишніх, і тих, хто зараз знаходиться в АТО. Крім цього, у нас оце як банер у місті ще є, герої не вмирають. Подивіться, це новий банер ось перед вами. Це ті наші земляки, які побували в АТО і дійсно, мабуть, все зробили для того і роблять для того, щоб був мир на землі. А ви хто? Представтесь, будь ласка. Заступник директора з виховної роботи Пахома Марія Арсентівна. А ви директор, так? Директор, будь ласка. А представтесь, будь ласка. Остапенко Євген Володимирович. Євгеній Володимирович, ну, як ви підтримуєте цю ініціативу як директор? Ви знаєте, я не тільки підтримую. Діти повинні знати, що в нас робиться в країні, свою історію, свою пам'ять, вони повинні знати. Це людина, яка розпочала це робити цей музей, це був сподвижником. Він сам зробив за свої кошти, сам один учасник війни. Сивашська краснознам'янна, отдільна танкова бригада. Оце він все докучив, все робив. І, як то кажуть, воно прийшло нам, як то кажуть, Божий дар, щоб на цьому дарі вчити вже своїх діток, щоб не було війни. А Донбас – це біль. І біль Асмолов Андрій Вікторович. Це наше. Кульбака Руслан. Руслан Миколаївич. І ще один. Рибченко Сергій Володимирович. Ось Рибченко Сергій Володимирович. У нас на нашому фасаді це є сели тих людей, які загинули. Це дуже багато. Далі. І дуже багато в нас зараз знаходиться в АТО. Воюють, наших батьків. Роблять все, щоб Україна була єдина. А от ці бажано, щоб поменше було б зараз у мирний час, так званий, поменше було б оцих подарунків. Хай би він оставалось на тому рівні, як воно було. Отут в музеї, нехай він буде. Щоб він буде в музеї, щоб ми його тільки знали з вигляду, ніколи його в руки не брали, ні ми, ні наші діти. А то, що славні батьки наших дітей. Як то кажуть, вони славні, і діти славні, і батьки славні. Вони все роблять, щоб не було війни. Дякую їм.
хай повертається поскоріше живими. Я одного разу іще до цього Донбасу подумав, Господи, я, здається, вже прожив вік і не було війни. Як хорошо, а то я раз і війна. Це дуже-дуже плохо. Так що, дітки, щоб на вашому віку не було її, щоб вона припинилася, щоб були здорові, щасливі, щоб ви могли іще директора школи на свої весілля запросити. Все добре, до свидання, спасибо, удачі вам. Добре, дякуємо, дякуємо вам, дітки, за мене.